Всім привіт! Вітаю вас на ігровому каналі Укрплей, і сьогодні я продовжую проходити льодовиковий період 3 Ери динозаврів. Так, продовжити. Ставте лайки, підписуйтесь і всім приємного перегляду. Погнали! Да, персик, сказать, что твой дядя Сид дал маху, ничего не сказать. Когда большая мама динозавра пришла за малышами, она забрала их и Сида. Заодно. Когда настоящие друзья увидели, что произошло, они решили пойти за Сидом и вернуть его, пока не поздно. Опа! Так, обшукати печеру для того, щоб знайти горіх. У нас тут такий собі платформер. Прикольно, слухайте. Так, а атаку як? Ага. Трішки незручно, ну що зробимо? Ой-ой, так і думав. А далі куди? А, мабуть, вгору. Боже, яка вона різка ця білка. Крисо-білка. Ти можеш швидше? Ой-ой. Та що таке? Скрет, зберись. О боже, його навіть не видно там, ви спеціально її так поставили? А? Диви. Ой, не люблю я такі моменти. Майже у всіх іграх є такі місця, в яких ти тупо вмираєш, чи ще щось там у тебе йде не так. Тому що розробник полінився доробити це місце. Так, хорошо, а далі то куди?
Ось куди. А оце я взагалі не зрозумів, що це було. Ура! Ха-ха! Це вакханалія закінчилась. Обоє, молодці! Так, у нас знову коротенький епізод. Ха, ну добре. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і продовження проходження льодовикового періоду 3 вийде вже найближчим часом. Всім до зустрічі!